Перший дзвінок пролунав для дітей прикарпатського села Раковець майже з тижневим запізненням. Батьки не пускали дітей до школи через жахливі умови навчання. 26 років село не має єдиного навчального закладу, а діти вчаться у старих приміщеннях. Нарешті дорослі пішли на поступки, які та чому знають наші кореспонденти. Під будинком культури, там, де ще тиждень тому мітингували батьки, урочиста лінійка. Понад 200 дітей прийшли на День знань. Людям знову пообіцяли, через рік у селі буде нова школа. Мусять діти вчитися. Якщо вони припинять будівництво, ми оп'ять вийдемо. Дев'ятикласниця Марія вимушеним канікулам особливо не раділа. На свято прийшла з піднесеним настроєм. Звичайно, що хотілося до школи ходити. Тому що вдома сидіти нудно, звичайно. Це ж таки шкільна програма, треба наздоганяти. Надолужувати пропущений матеріал буде неважко, запевняють учителі. Ми це наздоженемо, це все ж таки не місяць, не два. Можливо, це буде ущільнення, можливо, це будуть додаткові дні. Будемо радитись. Цього року раковецькі школярі навчатимуться у старих приміщеннях. Два з них після пікету санстанція закрила. Старшокласників перевели у бібліотеку та навіть виробничі кімнати. Активне ж будівництво нової школи розпочнеться вже на цьому тижні, запевняють чиновники. Правда, звідки взялись на це кошти, не кажуть. Школа буде перша черга введена в експлуатацію методом народної будови. Як це будуть будувати всі спільно, і влада, і громада. Першу чергу обіцяють здати до вересня наступного року, а батьки обіцяють активно стежити за ситуацією на будмайданчику. Валерія Мікульська, Ольга Вихованська, Зиновій Автанас. Новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область.